Повертаємося терміново до Харкова. Я нагадаю, що менш ніж годину тому у місті пролунали вибухи. І детальніше про ситуацію зараз і ті деталі, які можна озвучувати в етері, розпитуємо у нашої кореспондентки Ані Черненко. З нами вже на прямому зв'язку. Ані, вітання тобі. Отож, розповідай, наскільки важким для міста та області виявився ранок неділі. Вітаю. Хотілося б сказати доброго дня, але насправді у нас зараз триває повітряна тривога. Я от біля укриття знаходжуся і дуже раджу всім нашим місцевим, щоб теж хоча б знали, де це укриття знаходиться, тому що ми почули кілька обстрілів, один з них, ймовірно, центр. Зараз офіційно ще інформацію ми більш повно, скажімо так, чекаємо, але вже відомо, що влучань було мінімум 4, ще один удар був по спальному районі, в принципі, в біля того району, скажімо так, знаходилася я, тому дуже гучно все це було чутно. І щодо поранених, зараз, на щастя, немає інформації, хоча вже є люди, які звернулися до медиків саме з гострою реакцією на стрес, тому що вибухнуло біля них. Чим саме били, ми також чекаємо підтвердження, але от з, скажімо так, описово, але підкреслю, що ще неофіційно, розуміємо, що одне чи два злочинці, ймовірно, були оці керовані, простими словами, керовані авіабомби, як їх називають, скоріш за все, оці плануючі снаряди, якими почали з кінця березня бити по Харкову. Я, от, до речі, хочу показати наслідок такого удару вчора. Насправді, от тільки готуємо інформацію, а вже, на жаль, доводиться готувати про місця влучань наступні. Це вчора близько 16-ї години вдарили по житловому району Шевченківський район, вкотре. На жаль, по декілька разів на день. Оце ви бачите пробиті двері в пункті незламності уламками снарядів. Власне, поцілили на подвір'я навчального закладу, в якому розташовувався цей пункт незламності. На щастя, просто дивом, що в цей час не було там відвідувачів, хоча дуже зранку багато людей буває і приходять за гарячими обідами. От ви зараз бачите на кадрах, як надаються допомогу медики адміністраторці цього пункту незламності. Жінка знаходилася там, одна з трьох людей, які перебували там, ще було два сторожі. Вона отримала щось так схоже на контузію, але в легкій формі, на щастя. І їй пощастило, що вона перебувала просто в підвальному приміщенні, де, власне, надають допомогу харків'янам, які приходять туди. Але, на жаль, є і жертва від того удару. Чоловік, який на пасажирському кріслі їхав в автівці, на жаль, загинув. І щирі співчуття його родині. Водій постраждав, але, на щастя, незначні ушкодження отримав. Чергова смерть. Я просто скажу, що вчора ударом в ніч на вчора було 6 жертв і вже в обід ще одна жертва. Але і тільки цим ударом Харків не обійшовся. Були ще удари сьогодні вночі. Доба розпочалася з ударів. І удари от близько півгодини тому. Зараз пропоную послухати людей місцевих і також представників прокуратури, які пережили удар по Шевченківському району саме вчорашній, і дивом насправді лишилися живими. От просто з місця подій, як все це було, і прокуратура детально покаже і роз'ясне, що це за снаряди, якими почали бити по Харкову. Свіст був. Свіст і хлопок отут сильний очі. И все, знаете, заволокло прям как туман, как молоко, вот, знаете, так вот, ничего не видно стало, и все вот, упало. И я оглохла немножко, я немножко заикалась. Тут еще были два сторожа. Два сторожа? Да, вот их немножко стеклами посекло. Угу. Но у меня тут, видите, у меня стекол нет просто. А так и присыпало все. Сутками у нас дверь открыта. У нас Wi-Fi, у нас генератор, у нас все есть для людей. И люди сегодня были, света ж не было на районе, люди были. И мы кормим людей. Увага! Громадяни! Відбій повітряної тривоги! Тут у нас, ну, кроме бабушек, дедушек, подвал никто не ходит. Зарядить телефон или там чай попить, в туалет сходить. Там водичка горячая всегда. Туи только посадили вчера. Она всю сломала, сгорела. Это новое дерево было такое красивое. Застосували, як і раніше, уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру 30 сантиметрів. От ви зараз можете побачити уламок цього боєприпасу МПБ. Ці боєприпаси влучив у подвір'я
навчального закладу, внаслідок чого постраждала, пошкодження отримали близько 10 багатоповерхових житлових будинків, більше 10 приватних транспортних засобів. Він запускається, може запускатися з наземної установки, а також з літака. У даному випадку він був випущений російськими військовими з літака. Скільки він важить? Близько 250 кілограмів. Це, повторюся, вчорашній удар по Харкову, де загинула людина, загинув чоловік, просто випадковий перехожий. Хочу також сказати, що вночі, повторюся, що били по Харкову, близько першої ночі вже безпілотниками, і під ударом був інший район, Основ'янський, там вдарили по приватному сектору, і кілька, близько десятка будинків побито, пошкоджено. Крім того, є люди, які звернулися за допомогою. Один з них чоловік, якого посікло уламками, решта з стресу, з гострою реакцією на стрес звернулися. Все це люди старші за 60 років. Найстаршому чоловіку, що звернувся, йому 87. І окрім того, щодо ударів, які зараз от відбулися, попередня інформація, що теж це центральна частина міста, один спальний район. А ще раз, от як підсумувати, то це 4 удари, і ми поки чекаємо. Звернень саме з пораненнями не було, що саме з інфраструктури чи житлових будинків постраждало. Чекаємо інформацію. Єдине, що, ймовірно, використовувався різний тип снарядів. І чи будуть ще звернення, також в наступні години, я думаю, ми зможемо повідомити. Ну і, ймовірно, покажемо, як виглядають наслідки прильотів. Щойно дозволить ця безпекова година. Дуже сподіваємося, що повітряна тривога у Харкові та в інших областях, де вона оголошена, незабаром завершиться, і що день надалі буде тихим. Але от черговий привід нагадати нашим глядачам берегти себе під час повітряних сигналів. Аню, дякую тобі за детальну інформацію. Традиційно бережи себе. Побачимося в наступних ефірах. Аня Черненко, наша кореспондентка з Харкова, була на прямому зв'язку. І знаєте, що найгірше під час включення Ані лунали сигнали надзвичайно служб, які, скоріш за все, поспішали на місце терористичної атаки від країну гною для того, аби ліквідовувати наслідки. Ще раз нагадуємо собі важливу оперативну інформацію. У Харкові в день 7 квітня пролунало щонайменше 2 вибухи. Ворог міг завдати ударів керованими авіабомбами. Тривогу у Харківській області оголосили об 11:27 близько 11:47 у місті чули вибухи. У Харківській області о пів на 12:00 оголосили повітряну тривогу саме через активність тактичної авіації, а близько 11:30 у повітряних силах також попереджали, що відбулися пуски керованих авіаційних бомб тактичною авіацією на Харківщині. 11:46 мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що місто перебуває під обстрілом. Він зазначив, підтвердив інформацію про 2 вибухи. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синій Губов тим часом попередив про обстріли і закликав харків'ян та мешканців Харківського району перебувати в укриттях, поки не пролунає відбій повітряної тривоги. У Харкові пролунало також ще 2 вибухи. Моніторингові телеграм-канали повідомляли, що окупанти атакували керованими авіабомбами, а також могли бити і балістичним озброєнням. На жаль, місцева влада згодом повідомила, що внаслідок атаки є поранені. Йдеться про один з центральних районів міста. Профільні служби виїхали на місця влучань. Також стало відомо про пошкодження житлової інфраструктури. В обласній військовій адміністрації додали, що зафіксували 4 прильоти у місті, один із них у приватний будинок. Наразі відомо про щонайменше 2 постраждалих. Вони звернулися за допомогою до медиків з гострою реакцією на стрес. Ну, я також додам, що упродовж останнього часу ворог цинічно і часто атакує Харківщину, адже за добу це не перший обстріл. Вночі росіяни завдали чергового масового удару дронами по Харківщині. Серед пошкоджених цивільних об'єктів також є об'єкт високовольтної мережі «Укренерго». Диспетчерський центр змушений збільшити нині в Харкові та області обсяг аварійних відключень. Ремонтні бригади «Укренерго» працюють над відновленням енергопостачання зараз. Росіяни продовжують терористичні напади, зокрема, і на енергетику Харківщини, говорять в «Укренерго». Через ризик повторних обстрілів прогнози з відновлення не даємо, але енергетики роблять усе можливе, щоб якомога швидше заживити у повному обсязі критичну інфраструктуру споживачів та промисловість. Я нагадаю,
нагадаю, що росіяни своїми терористичними атаками майже повністю зруйнували Зміївську ТЕС, що розташована на Харківщині. І, власне, через це область, на жаль, живе за графіками відімкнень. Росіяни неодноразово погрожували знищувати Харківщину, знищувати цю область. Упродовж останнього часу вони все частіше і частіше атакують Харківщину і безпілотниками, і ракетами. І, на жаль, ми з вами знаємо, що С-300 з Білгородщини дуже часто летять на цю область. І на цьому фоні постійна стурбованість наших союзників частими терористичними атаками від росіян, але не даванням відповідної кількості протиповітряної оборони, виглядає щонайменше цинічно. Але про це ми з вами поговоримо наступних годин, а далі про Росію оглядаємо разом із вами. Цього разу йдеться про проблеми окупантів, на які, звісно ж, звертають менше уваги, ніж на загарбницьку війну і терористичні атаки в Україні. Нашли місце прориву насипної дамби в Орске. Посмотрите, здесь какое бурное течение. Вся эта вода сейчас идет вот туда, микрорайон Старый Город, затоплены дома. Строители экстренно укрепляют берег. У російському місті Орск прорвало 3 дамби. Вода ще не досягнула найвищого рівня, але впевнено до того йде. У місцевій владі також повідомили, що велика вода не відступить від міста найближчими днями, тому там оголосили евакуацію. Ширина обвалення гідротехнічної споруди становить 10 метрів, а рівень річки Урал станом на день напередодні 9,5 метрів. Це більш ніж на 2 метри вище за небезпечний рівень. За ніч вода у річці Урал піднялася до 11 метрів, затопило 2 сусідні селища – Нікель та Строїтель. У самому Оркську вимкнули світло та газ у декількох районах. Зараз там працює 700 рятувальників та багато спецтехніки. І росіяни воліють через це не розстраюватися. Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Сань, не сделаешь. У людей у всех тут жопа, тут народу просто... Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но у тебя дом просто в воде весь. Вообще его нету совсем. Вот он. Забирает тебя? А? Вот она, ваша улица, Саша. Ну все, они все дома у вас уплыли. Як то кажуть, карма в дії, я б до тої святої неділі сказала ще й про кару Господню. І от бачите, вони підірвали гідроелектростанцію на півдні нашої країни. 6 червня 2023 року це сталося, і от і рік не пройшов, як воно до них бумерангом повертається. Я б на місці росіян замислилася, чим їм повернуться ось ті постійні обстріли Харківщини, прикордонних територій, прифронтових міст. Ну, повертаємося, зрештою, до оперативної інформації. Оркська прокуратура заявила, що прорив стався через невчасно вжиті заходи щодо утримання дамби. Тим, хто частково чи повністю втратив своє майно, належать виплати від 10 до 50 тисяч рублів. Це, щоб ви розуміли, 542 долари рівно за нинішнім курсом. Отак от, всі інші гроші, певно, пішли на війну. Тим часом бурхливою водою вже змило трамвайну колію у самому місті, що абсолютно не дивно фіксують і випадки вандалізму. Місцевий губернатор каже, що підтоплено понад 4 тисячі домівок окупантів. Рвануло дамбу. Нікельська дамба. Її прорвало. Вопрос зараз времени. Не поки росіяни думають, як і куди евакуйовуватися, можемо спитати в них тільки одне. Що ж у вас там таке произошло? Може, це спеціальна водна операція і бояться нічого? Ну, звісно, вона вже у ньому по коліна.
Она тебе уже по колено, ты куда собрался? Еще чуть-чуть, она тебе до головы будет. Щонайменше три росіяни загинули. У регіоні підтоплено понад 2,5 тисячі домівок. Низка населених пунктів залишилася без світла. Рівень води у річці Урал станом на зараз є критичним, а об'єм скидання води з водосховища лише росте. Ну і бачите, тут навіть обійшлося без українських добрих анонімних безпілотників, тому що з'явилася інформація про те, що ще один нафтопереробний завод на Росії призупинив свою роботу. Через стихію. Йдеться про Оргснефтеоргсинтез. Прости Боже. Ну і підприємство оголосило про те, що станом на зараз призупиняє роботу місцевого нафтопереробного заводу. Ось так він виглядає. Ну, зараз він, напевно, виглядає набагато гірше. Цілком, можливо, він підтоплений, тому що вода тільки прибуває. Як з цим боротися, росіянці поки що не придумали. Тому що всі гроші, які мали йти і на укріплення дамби, і, в принципі, на благоустрій у тих їхніх глибинках, вони, звісно, пішли на війну проти України, а не на орчан. Ну, але, знаєте, як то кажуть, це вже проблеми самих орчан. Про тимчасово окуповане Лівобережжя говоримо далі разом із вами. Там уже готуються до так званого туристичного сезону, точніше, до туристично-пропагандистського. Кремлівські рупори, у тому числі і колаборанти, продовжують складати казки про все хорошо і туристичні регіони. На Арбатській стрілці начебто з'явилися перші серфери. Впевнений, це добрий показник нормалізації життя на Херсонщині, каже зрадник України і колаборант Владимир Сальто. Як людина, яка просто серфить, стає добрим показником? Це, знаєте, таке філософське і риторичне питання, але не все так гладко, як хотілося б гауляйтеру. Отойдем от моря полей и перейдем к морю уже, так сказать, настоящему, черному и азовскому. Будет ли в этом году возможность у рыбаков выйти в море? Ну, тут я немножко, наверное, огорчу рыбаков, потому что в целях мы все-таки продолжаем оставаться областью, на территории которой проходит специальная военная операция. И у нас введено военное положение. И мы просто обязаны, учитывая то, что террористическая направленность киевского режима активизируется, учитывать тот фактор, чтобы не получалось так, как, знаете, мужик не перекрестится, пока гром не грянет. Вот. Поэтому запрет в море, выход в море любых плавсредств, кроме специальных там, для правоохранительных органов и военных структур, он запрещен. Ну, бачите, для проросійських рибалок закриті місця, так, для того, аби рибку ловити. Але нічого страшного, тому що для українських морських дронів українські моря точно завжди відкриті. І там навіть у колаборантів і гауляйтерів питатися не треба. Але зрештою, а чому же так? А де ж добрий показник нормалізації життя? Я нагадаю, що на Лівобережжі присутні українські сили оборони. Це офіційна інформація, що надходить від Генштабу Збройних сил України. За даними відомства, станом на ранок неділі на Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на Лівобережжі Дніпра. Упродовж минулої доби окупанти здійснили 6 безуспішних атак на позиції наших військ. Про це окупанти, звісно ж, мало говорять, бо це не входить у вигадану картинку, все під контролем. Але мілітарні блогери Росії горять від цього не менш яскраво, ніж НПЗ в тилу ворога. Тим часом українські військові повсякчас нагадують, що Херсонщина – це Україна. Вся повністю з обома берегами. І у 124-й бригаді територіальної оборони вкотре нагадують про це ворогу символічним знаком. Двома безпілотниками військові розмістили державний прапор України на території підконтрольній російським загарбникам. Зробили це пілоти з позивними «Електронік», «Гітарист», «Скіп» та «Пірат».
Можливо, для когось із мешканців Лівобережжя цей прапор, який вони побачать просто на річці, стане черговим нагадуванням і черговою надією на ліпше і на повернення України в умовах тиску і терору від окупантів, від Російської Федерації. Детальніше про оперативну ситуацію на Херсонщині говоримо далі з нашим гостем. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань приєднався до нашого етеру. Пане Сергію, вітання вам і слава Україні! Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна. Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію в Херсоні станом на зараз, як минула ця доба для обласного центру та регіону загалом. Ви знаєте, за минулу добу, на превеликий жаль, вона не стала винятком. Ми маємо двох загиблих, це подружжя, яке знайшли загиблими просто в руїнах своєї домівки в Зміївці Береславського району, куди прилетіла керована російська авіабомба. І з-під завалів вчора достали вже загиблу родину. І троє постраждалих людей внаслідок російських обстрілів за минулу добу. На превеликий жаль, ми констатуємо щоденно поранених, і майже щодня в нас є загиблі на правобережній частині Херсонщини. Окупанти, як ми бачимо, не припиняють обстріли. Зараз, прямо зараз, в Херсоні спокійно, обстрілів немає, тиша. Все цвіте, цвітуть дерева, розцвітали квітки весняні, але ми розуміємо, що ця тиша вона буде ненадовго, тому що і вночі, та й зранку сьогодні було чутно вибухи, доволі потужні вибухи по місту Херсону, біля міста Херсона, та і по всій правобережній частині Херсонщини. Як ми бачимо, окупанти не залишають спокій, постійно накривають і артилерію, збільшили кількість безпілотних літальних апаратів, які скидають вибухівку, і здебільше це скидання вибухівки просто по цивільним людям, які пересуваються вулицями міста чи населеного пункту своїх, там де перебувають, або пересуваються просто на велосипедах. І на превеликий жаль, цих випадків стає все більше і більше. І застосування керованих авіабомб безпосередньо по населеним пунктам, там де проживають цивільні люди, і наслідком цього стають шалені руйнування, чоловічі жертви, і це не припиняється, на жаль. І з кожним днем ми бачимо все більше і більше руйнувань, більше і більше постраждалих, і збільшується кількість загиблих від терористичних обстрілів Російської Федерації. На жаль, от пане Сергію, розкажіть, будь ласка, наскільки постраждала енергетична інфраструктура упродовж останнього часу? Звісно, та інформація, яку безпечно висвітлювати в нашому ефірі, але упродовж місяця росіяни все ж таки активізували свої атаки саме на енергетичну інфраструктуру всієї України. Як із цим зараз на Херсонщині? Так, збільшення атаки по критичній інфраструктурі, газогони, і за останній місяць було 3-4 рази влучання в газогони, і деякі мікрорайони міста залишалися без газу, але після проведення ремонтних робіт вдавалося все ж таки підключати до газопостачання будинки, які були без газу. І так само з електрикою окупанти намагаються цілити по енергетичній інфраструктурі, і інколи пропадає світло. Разом з тим окупанти б'ють ще по агропромисловим підприємствам, які відроджують свою роботу, тому що на сьогоднішній день єдиним, скажімо, там можливістю заробити, це є все ж таки сільське господарство. Сільське господарство, воно відроджується на зараз на деокупованій правобережній частині Херсонщини, але як ми бачимо, ціллю окупантів якраз і стають такі підприємства, і за минулу добу знову окупанти в черговий раз влучили в одне з агропідприємств. Тобто метою окупантів зробити так, щоб люди не могли працювати, і знову такі намагання людей виходити в поле, намагання людей заробити, окупанти хочуть звести на нівець. І, але ж їм це не вдається, тому що люди все одно, попри обстріли, попри велику небезпеку, все
одно виходять в поле, працюють, налагоджують ту саму критичну інфраструктуру, і знову таки світло з'являється в будинках людей і в Херсоні, і в правобережній частині Херсонщини. Хоча треба констатувати, що дійсно є такі населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, а Дніпро це є фактично лінією фронту на сьогоднішній день, де навіть після обстрілів окупантів просто не вдається відремонтувати, тому що це не дають зробити окупанти, постійно обстрілюючи ці населені пункти. А деякі населені пункти взагалі повністю зруйновані, і від них залишились тільки географічні назви. Тобто окупанти послідовно роблять так, щоб зробити нестерпним життя в населених пунктах вздовж узбережжя Дніпра. Чи вдається трохи відновлювати помешкання після прильотів? Бо ж розуміємо, що незважаючи на рекомендацію, на стілову рекомендацію евакуюватися бодай з певних районів, дуже прифронтових, Херсона, все одно люди залишаються. Чи вдається надавати їм допомогу? І як загалом зараз з енергетиками, рятувальниками, медиками? Тому що розуміємо, що певна кількість персоналу ось цього, так, ось цих помічників теж могла виїхати із Херсонщини. Так, допомога, звичайно, надається. І так позавчора, коли було влучання в подвір'я одного з багатоповерхівних поверхівок, то людей там витягували з-під завалів, але фактично житло людей було зруйновано. То вчора якраз надавалась допомога цим людям, облаштовували людей, надавали їм помешкання, де можна тимчасово зупинитися. І ті помешкання, які руйнуються внаслідок обстрілів, здебільшого це якраз вікна вилітають майже повністю. І зараз Херсон виглядає, знаєте, з ДСП плит зашитими замість вікон. Але все одно херсонці продовжують перебувати в себе вдома. І, знаєте, ну, можливо, зараз потепліло, але таке враження, що навіть людей взагалі стало більше в місті Херсоні. Можливо, знову таки повторююсь, це зараз теплі погоди і весна, і людей здається, що начебто більше. Люди не хочуть виїжджати, незважаючи на всю небезпеку. Де й зараз ця ситуація з виплатами ВПО змушує людей повертатися додому, тому що, ну, вдома вони хоч мають свою домівку, незважаючи на ту небезпеку, яка є від обстрілів окупантів. Пане Сергію, чи могли б ви нам також розповісти трохи про ситуацію на Лівобережжі, якою вона зараз є станом на цей день? І перш за все, з такої собі побутової точки зору, як виглядає життя українців в окупації, які з тих чи інших причин залишаються на підконтрольній Росії території? Ну, знаєте, життя стає складнішим, особливо для тих, хто і досі не отримав російський паспорт. Є такі люди, ну, їх залишилося мало, тому що тиск окупантів більше ніж 2 роки, він щоденний і такий цілеспрямований. Але ті люди, які не отримали російський паспорт, їх оголосили іноземцями. В своїх домівках, на своїй землі окупанти визначили цих людей іноземцями і тепер попередили, що тільки 90 днів вони можуть знаходитись в своїх домівках, а після 90 днів вони, як іноземні громадяни, мають покинути територію Росії, бо вони окуповану територію вважають територією Росії. Тобто людина, яка прожила все життя в себе вдома, на своїй землі, тепер окупантами ще й визнана іноземцями і має покинути свою домівку. Також окупанти тиснуть на всіх людей, які залишаються на окупованій території. Знову там проходять обшуки зі списками, до речі, піднімають списки, як вони їх називають, неблагонадійних, які були в них від початку окупації, і доповнюються списками доносів, які вже поназбирали за ці 2 роки окупації. І приходять знову з обшуками, обшукують електронні
електронні пристрої шукають зв'язок з підконтрольною територією України. Тобто, ну, це їх так звана антитерористична боротьба. Вони це називають боротьбою з терором. Тобто, зв'язок з окупованою територією, чи то з родичами, чи то ще з кимось, це є терористичний зв'язок, як зазначають окупанти. Тому людей залякують на своїй землі, залякують в своїх домівках. І це таке життя в окупації. На жаль, тут ми уповаємо лише на українські сили оборони і повсякчас нагадуємо і собі, і світові, що Херсонщина – це Україна, вся з обома берегами. Пане Сергію, я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру і поділилися деталями важливими. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію у цьому регіоні говорили детальніше. І зрештою, кожен раз, коли ми з вами кажемо про те, що уповаємо на українські сили оборони, віримо в них, молимося за них і вболіваємо. Це не прості слова. Бо слова мають силу, а ще більшу силу мають наші дії. Тож у цю святу неділю традиційно я попрошу вас приєднатися до дуже доброї справи. Хто зараз постить? Ідеально. Я впевнена, ці бали зарахуються так, як має бути. Закликаю вас доєднатися, хто не постить теж, до речі. Це теж дуже важливо. Це важливо. Закликаю вас доєднатися до нашого збору, який влаштовуємо на дрони для Азову. Цей збір оголосила моя колега, керівниця новинного контенту сайту 24 каналу Наталя Боднар. І взагалі збираємо кошти для бійців бригади Азов, які зараз перебувають на Кремінському напрямку. Для ефективної роботи артилеристів потрібні очі. Дрони – це очі наших військових. Давайте додамо нашим бійцям зору бачити окупантів і перетворювати їх з поганих на хороших. Такий фокус-покус упродовж уже понад 2 років повномасштабного вторгнення провадять українські сили оборони. Ціна питання 2 дронів велика насправді, це 300 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю зібрали уже 42% від цієї суми. Якщо в точних цифрах, то йдеться про 126 тисяч 604 гривні 10 копійок. Я закликаю вас приєднатися до цього збору, якщо у вас є така змога, і пам'ятати, що кожна гривня важлива, бо вона потрошки наближає нас до великої мети – допомоги українським силам оборони. Бачите, такий день, що у багатьох областях сьогодні сонячно, сьогодні пахне цвітінням дерев, мені здається, ми скучили за цим запахом, за запахом весни, яка повсякчас додає нам трохи надії. Можливо, через те, що день став довшим, а можливо, через те, що от перше тепло, воно спонукає нас трохи більше вірити. Але віра завжди має мати підґрунтя. Так, я попрошу колег повернути, будь ласка, QR-код на екран, тому що раптом хтось ще із наших глядачів дуже хотів приєднатися, але не встиг. Дякую. Тут віра наша має бути підкріплена вчинками. І найкращий вчинок, який ми можемо зробити зараз, у піст чи не в піст, віруючи і не віруючи, зрештою цієї неділі, останнього дня тижня, це допомогти українським силам оборони. Дуже сподіваюся, що сьогодні зможемо зібрати якомога більше коштів для того, аби з понеділка той збір, знаєте, у моїх колег пішов вже так трошки легше, трошки вже з такою більш легшою душею, бо так завжди трапляється після Рубікону, після того, як перетнемо межу у 50%. То я сподіваюся, сьогодні ми цю місію виконаємо і нагадаємо нашим військовим, що вони за нас там, а ми за них надійним тилом будемо тут. Тепер можна забирати. Так, робимо зараз традиційну нашу перерву на кілька хвилин, на друге, я вже так собі думаю, горнятку кави, а після того обов'язково повертаємося до нашої студії, тож у жодному випадку не перемикайтесь.